Із 9 квітня у Харківській області припиняється опалювальний сезон. Як повідомляє прес-служба обладміністрації, з цього дня дозволено не подавати тепло в житлові будинки, навчальні, медичні, дитячі та інші заклади соціально-культурного призначення. Відповідне рішення Юлія Світлична підписала у зв'язку з тим, що середня температура повітря в регіоні сягнула 8 градусів тепла. Завершити опалювальний сезон рекомендовано також органам місцевого самоврядування та районним держадміністраціям. У Харкові ж опалення припинять подавати від 10 квітня. Його вимкнуть у житлових будинках та приміщеннях, обладнаних індивідуальними приборами опалення. При цьому лікарні, навчальні та інші соціальні заклади зможуть опалюватися в межах бюджетних призначень на цей рік.